Побувати у кріслі начальника відділку поліції – таке їй навіть не снилося. 17-річна Яна Мартиненко ще з малих літ просто марить професію поліцейського. Правоохоронці вирішили подарувати дівчині один день її мрії. Подобається сидіти у кріслі? Ох, ти даже класик. Я б у тебе і сиділа. У Березнівському відділенні поліції кажуть, хвилювання цієї дівчини передавалося усім, але усвідомлення того, що Яну на мить зробили щасливою, лише додавало позитивних емоцій. Вона побувала у кріслі начальника, прийняла дзвінок у черговій частині та ознайомилась із оснащенням службового авто. Більше мені сподобалося сидіти в кріслі начальника. Ну і машина також класна. На перший погляд, її хаотичні рухи головою здаються дивними. Але для незрячих це спосіб віднайти промінчик світла, який сконцентровує увагу на предметі. Попри вади зору, Яна – одна з найкращих учениць спеціалізованої школи у Києві, після закінчення якої дівчина опановуватиме професію масажиста. Але блакитна мрія бути поліцейською лишилась для неї найбажанішою. Бути міліціонером – знаєте, яка це сама хороша професія. Ну і круто, і весело. І найкраща професія, мабуть. Ну, я так думаю. За донькою з трепетом спостерігає її мама, розповідає Яну, на таку професію надихнула сусідка. Вона відповідальна, вона завжди слухає, розкриває всі злочини, тому вона прислуховується кожного разу до її точки зору, до її думки. І, можливо, тому в неї така мрія була з самого дитинства. Але оскільки вона завжди мріяла бути начальником поліції, але те, як в неї є проблеми із зором, то, можливо, хоча б навіть на деякий час, навіть на ту хвилинку, щоб привезти її сюди, щоб вона дійсно подивилася, відчула те все відчуття. Тепер поліцейські її найкращі друзі, але ще одна мрія лишається поки нездійсненою – відчути дотик рідного батька, який уже 17 років живе окремо від родини. Ірина Лаговська, випуск новин.